Минулого року юнітехніки з Натішина тріумфували не лише у Хмельницькому, а й відзначилися на рівні країни. Цьогоріч у планах теж. Того року нам було дуже тяжко, ми повністю щось не так зробили, але нічого, ми все рівно зайняли перше місце. Медалів, правда, не так багато було, але перше місце було. І сьогодні я хочу, щоб ми виграли, і так само виграли перше місце. Разом з Артемом у команді змагається Мар'ян Новік. Найбільше, каже учасник, полюбляє працювати з папером, особливо робити макети різноманітної техніки. Я хочу бути конструктором воєнної техніки, щоб захищати Україну. Аби здійснити мрію, треба щоденно працювати та удосконалюватися. Саме так навчають юних техніків у Натішині. На досягнутому зупинятися зась, так якщо минулого року стали кращими, цьогоріч мінімум треба повторити. Протягом року клеїли моделі різної техніки, тому що це треба навики, щоб вироблялася моторика, дрібна моторика пальчиків. А сьогодні настанови були такі, що ми найкращі, ми здобудемо перше місце, а якщо щось не виходить, ми ніколи не розстраюємося. А загалом конкурс початкового технічного моделювання серед молодших школярів проводять не вперше. Так цьогоріч до обласного центру, окрім Натішина, прибули ще 23 команди учасників. Конкурс проводиться щороку задля залучення дітей до технічної творчості. Сьогодні до нас завітало 50 діток, а саме 24 команди. Участь беруть дітки маленькі, 10 рочків, які захищають і представляють сьогодні свої райони, міста, об'єднані територіальні громади. Обласний конкурс початкового технічного моделювання складався з трьох етапів. Спочатку молодші школярі складали теоретичний іспит, за який максимум можна було отримати 20 балів. Потім технічне завдання, тобто виготовлення моделі за зразком. До слова, тут також максимальна оцінка 20 балів. Повинно бути охайно склеєно, всі деталі повинні бути склеєні на місці, там, де їм потрібно, згідно зразка. Ну і хто встигне, то встигне, а хто не встигне, зробить частину і вже журі буде дивитись. І на десерт творче завдання. Юні учасники робили композицію власного задуму, що також оцінювалося у 20 балів. Видається папір, от вони вирізають звідти полосочки і склеюють якусь свою фантазію. І хто придумав, придумав краще і краще склеїв, частенько все, получає максимально 20 балів. За сумою трьох конкурсів і визначили переможця. З 24 команд юнітехніки Натішина вдруге поспіль стали кращими у області. Тепер вони захищатимуть честь Хмельниччини на всеукраїнському рівні. Тетяна Кукуріка, Антон Чапалда, головні новини Хмельниччини.